Читайте у суботньому номері газети «Іскоростень». Громадську раду міста створено. До її складу увійшли понад 50 найактивніших та найініціативніших коростенців. А очолив новий консультативно-дорадчий орган Олександр Стакан. Мирна акція біля стін прокуратури. Чого вимагали протестувальники від працівників Державної правоохоронної установи? До нашого міста прибули перші біженці з окупованого Криму. Про історію відважних древлян, перекручену назву річки Уж, неправильно потрактовану назву Іскоростень в своїй статті під рубрикою «Альтернативна історія» розмірковує Леонід Климчук. Жахлива дорожньо-транспортна пригода в районі військового містечка призвела до тяжких травм водія та пасажира. У пошуках наживи коростенці переступили через святість та духовність, пограбувавши могили в ковалях. Житель міста допоміг міліціонерам взяти на гарячому наркоторговця. Також читайте про таке. Ніхто крім нас, кого уособлюють люди під такою назвою. Потрапивши до міської лікарні, городянин відчув на собі всі плюси та мінуси в роботі цієї лікувальної установи. У Грозине родина понад 10 років проживала в оселі, яка їй більше не належала. У Малій Зубовщині пограбували магазин, нічні злодії винесли продукти, горілку та солодощі. По вулиці Красіна під колеса авто житомирянина потрапила 5-річна дівчинка. А також до вашої уваги освітня сторінка «Урок англійської для дітей» від Наталії Кононенко, прогноз погоди на тиждень у Коростені та програма телепередач. Передплатити та придбати газету можна у будь-якому поштовому відділенні міста чи району.